Насправді в законі жодного слова про заборону нема. Жодного слова про Українську православну церкву Московського патріархату, так само, як про інші церкви, там не йдеться. Там йдеться про те, що в Україні не допускається діяльність релігійних організацій, пов'язаних з центрами, які знаходяться в країні, що здійснює агресію проти України. Якщо такі зв'язки є, так, то вони встановлюються спеціальною релігієзнавчою експертизою. І якщо вони встановлюються, ці зв'язки, то Державна служба з етнополітики та свободи совісті має право зробити припис цій релігійній організації. І тільки суд, як це має бути в демократичному суспільстві, буде вирішувати, чи зупинити діяльність цієї релігійної організації.